Підказують колеги, Валерій Залужний повідомив щойно про те, що всі кінжали над Києвом було збито. 5 багатоповерхівок пошкоджено через ракетну атаку у Вишневому, це передмістя Києва, і там також є загиблі та постраждали. На місце виїхав начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, протягом доби Київщина зазнала кількох повітряних атак. Яка ситуація станом на зараз? На цю хвилину вже пошкоджено 11 багатоквартирних у Вишневому. Вибиті вікна та пошкоджені також приватні будинки, 16 приватних будинків. Взагалом... На жаль, ми, здається, знову втратили зв'язок. Це спільна от зараз проблема сьогодні вранці. Можливо, це пов'язано з обстрілами, можливо, ні. В будь-якому разі це був Руслан Кравченко, дуже коротко в нашому ефірі, начальник Київської обласної військової адміністрації. Ми спробуємо зв'язатися з ним. Ну, редактори підказують, що вже зараз пробують, але тим не менш ми йдемо далі. І хочу представити вам гостя у студії, тому що, як ви знаєте, у вівторок ми завжди обговорюємо поточні актуальні проблеми, питання у студії. А, підказую, що пан Кравченко таки приєднався знову до нас. Телефоном, пане Руслане, вибачайте за збої в зв'язку. Будь ласка, продовжуйте. Лінія обірвана, немає зв'язку. На цю хвилину відомо вже про пошкодження 16 приватних будинків в різних районах Київської області. На жаль, 11 багатоквартирних будинків у Вишневому, а не 5. Державні установи, інші будівлі, а також, на жаль, в Києві пошкоджений реабілітаційний центр Київської області, лікарня номер 2, вибиті вікна. На цю хвилину 16 людей зазнали ушкоджень і поранень. І, на жаль, 2 людини загибли. Зараз у Вишневому організовано штаб, повністю готове приміщення для тимчасового розміщення людей. Загалом в цьому мікрорайоні були пошкоджені квартири і зазнали пошкоджень 700 людей. До 1000 людей буде в штабі організовано тимчасове проживання. Повністю забезпечено буде всім необхідним. А також забезпечення гаряче харчування людям, які зазнали пошкоджень у своїх оселях. До нас долучається міжнародний фонд ЖЕМ, який допоможе і встановлять всі вікна всіх будинків. Повністю всі пошкоджені будинки, вікна будуть замінені фондом ЖЕМ. Також долучається ВКБ ООН та міжнародна організація АКТЕД за допомогою. Всі служби працюють, МНС працює, поліція працює, швидкі працюють, всі на місцях працюють тільки для допомогти людям. Пане Руслане, ще одне питання. Я правильно розумію, що Вишневе найбільше постраждалий населений пункт на Київщині, чи ще зарано говорити, адже ми не знаємо, наприклад, всіх наслідків? Зарано, але Вишневе з тим, що уламки ракети, російської ракети впали у подвір'я цілого мікрорайону, і у зв'язку з тим багатоквартирних будинків були пошкоджені, саме вибиті вікна та віконні рами. Але ми зараз, в найближчий час, сьогодні розпочинаємо заміри і будемо замовляти вікна, і будемо встановлювати людям вікна, щоб вони повернулись швидше до своїх осель. Але тимчасово буде забезпечено тимчасове проживання, комфортне і свіже, всім необхідним люди будуть забезпечені. Ще скажіть, будь ласка, які травми переважно у постраждалих? Це різні рани, різані очі та інші різані рани у людей. Але зараз у мене тут 3 швидкі рядом знаходяться, вони працюють, люди звертаються, тому зарано говорити, скільки ранених людей на цю хвилину, на жаль, вони збільшуються. Також значних руйнувань зазнали приватні будинки по Київській області на цю хвилину і 16, деякі значні пошкоджені і відновлені не підлягають. Пане Руслане, я вам дуже дякую, що ви нам приділили час. Я розумію, що у вас зараз надто багато роботи, але дякую в будь-якому разі.
Це Руслан Кравченко, начальник Київської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку телефоном. Я нагадаю, що у нас були певні збої у зв'язку. Дуже вам дякую. І далі ми